Того дня жителька гуртожитку Олеся поїхала по справах до Мерефи. Каже, там випадково зустріла сусідку Вікторію. Жінка дала Олесі ключі від своєї квартири та попросила доглянути за дітьми. Проте сама матір повертатися додому не поспішала. Ну, ми з моста ставали з електричкою, з подругою. Ну, вона із Мерефи, центра, в тапочках, йшла п'яна. На гору піднімалася, разів 10 падала. Коли Олеся повернулася до гуртожитку, одразу відчинила двері сусідської квартири, бо знала, всередині двоє маленьких хлопчиків. Зайшли пусті тарілки, касрулі, все різне, дітей нема в чому діти. Газ все виключене було, телевізор виключений, вони на дивані, Даня взагалі голий був, а Кирил в штаніках без трусиків і футболки. І без носку, без нічого. Сусіди кажуть, діти були голодними та хотіли пити. Я чуть не плакав, бідні лежать. Дядя Олег, дайте водички. Зоя тільки суп наварила, принесла, вони каструлю ту впороли одразу. Коротше, я не хочу навіть вспоминати. Я плакав, стояв тут. Наступного дня, так і не дочекавшись горе матері, люди зателефонували до поліції. Правоохоронці прибули разом із соцпрацівниками. Вона дітям залишила електрообігрівач, тобто у дітей був вільний доступ до обігрівача, а їх мати поїхала 16 січня разом зі своїм співмешканцем до міста Мерефи, де вони вдвох розпивали спиртні напої та виясняли стосунки. За злісне невиконання батьківських прав на Вікторію склали адмінпротокол. Братів забрали до місцевої гімназії. Виявилося, що у старшого Кирила підвищена температура через запалення лімфовузлів. Ми лічили діток. Кирилла, это у старшего, у Кирилла проблемы со здоровьем. Но, к сожалению, этим нужно серьезно заниматься. Сегодня мы были, уже хирург нас посмотрел, дали нам направление, нужно сделать УЗИ, нужно пройти обследование. Те, що дітей забрали, мама хлопчиків усвідомила, коли протверезіла та повернулася додому. Поїхала за синами до гімназії, проте малечу їй не віддали. Вийшло так, що поїхала я за вещами. И, ну, как бы произошла, мы поссорились, да, я злоупотребила спиртными напитками. Я была очень расстроена, это, конечно, не оправдание в мою сторону, я очень плохо поступила, то, что я оставила деток. Нині малеча у лікарні. Коли Кирило одужає, його та меншого Данилка переведуть до Центру соціальної реабілітації. Проте Вікторія налаштована забрати синів додому. Будем вести нормальный образ жизни, то есть как положено родителям, больше никогда, ни на шаг я от них не отойду. Я очень сожалею о своем поступке таком. Я очень люблю детей своих, я не смогу без них жить. А от сусіди вважають, що дітей повертати додому не можна. Я думаю, що їм, ну, там, звісно, не сладко, ну, я думаю, що сюди їх не можна давати. Якщо треба було год назад забрати, казали, що ця служба приїжджала. Кирило та Данилко згодні повернутися до мами лише за однієї умови. Ну, а к мамі хочеш повернутися? Ти маму любиш? Чуть-чуть, тому що вона, я завжди біжу там і пиво, і водку. А що би ти хотів, якою би ти хотів, щоб мама була? Хотів, щоб у неї ні пива, ні водки, нічого не було, щоб вона не ходила нікуди. Чи дослухається Вікторія до своїх малюків? Це вона має довести соціальним службам упродовж наступних 3 місяців, поки діти перебуватимуть у соціальному центрі. Алевтина Семенова, медіагрупа «Об'єктив».